Незважаючи на майбутню децентралізацію влади, Чернівецька міська рада залишається повноцінною Чернівецькою міською радою. В районах всієї України відбудуться невеличкі зміни стосовно того, щоб навколо великих сіл, великих селищ будуть об'єднані маленькі і середні села, вони стануть центрами нових утворених об'єднаних громад і таким чином отримують статус районного бюджету. І кожна рада така теж буде обиратися представниками, жителями тих населених пунктів, які об'єднаються у одну об'єднану велику громаду. Говорячи про зміни, які відбулися наприкінці минулого року в бюджетному і податковому законодавстві, ми сьогодні маємо, ми вийшли на новий, можна сказати так, шлях в цьому процесі. Мало того, ми навіть коаліційно домовились, що ми будемо чекати квартал, ми будемо чекати, як відреагує економіка на податковий кодекс, ми будемо почекаємо квартал, як відреагує бюджетна система на нове бюджетне законодавство. І таким чином ми відбудуться зміни, які буде аналітика велика проведена урядом, яка дасть можливість нам підкоригувати це законодавство і таким чином ще більше його удосконалити, щоб це врешті-решт відчув кожний українець, який живе в кожному населеному пункті. Коли стає питання збільшення на Міністерство оборони з 14 мільярдів, які були в 2014 році, до 82 мільярдів, які є сьогодні в 2015 році, фінансування Міністерства оборони українського війська, для того, щоб ми забезпечили цілісність і незалежність, і якийсь суверенітет України, то, напевне, це Радикальна партія прийняла непопулярне, непросте для себе навіть рішення. У нас багато є претензій і до деяких питань, які сьогодні займається уряд, але ми підтримали уряд в цьому питанню, збільшили фінансування війська.